Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму ютуб-каналі Sharkus, і сьогодні я з вами поговорю про заробіток в інтернеті на повному пасиві. Плюс тут будуть додаткові ось такі завдання, де ви зможете заробляти набагато більше, ніж на попередніх двох сайтах. Тобто, знову ж таки, багато коментарів, багато запитань, і бачу, що відео вам подобається, і ви хочете заробляти на повному пасиві без ваших вкладень. Що це означає, зараз ми про це поговоримо. А якщо ви не підписані на мій ютуб-канал, обов'язково натискайте на ось цю червону кнопочку «Підписатись», вона буде внизу під відео, і також можете нажати на дзвіночок. Ось, вам буде приходити сповіщення, що на моєму ютуб-каналі вийшла нова схема заробітку, і ви тоді вже не будете пропускати мої відео, і будете заробляти разом зі мною. Ну що ж, переходимо до наступного нашого сайту. Бачите, сайт називається Surfner, і ви тут заробляєте з допомогою того, що просто можете встановити розширення, так як і у попередніх сайтах. Бачите, це є мій центр управління, і тут я можу продивитися, тобто бачите, скільки в мене на балансі, скільки в мене бонусний рахунок, рейтинг і так далі. Тобто все буде показуватися вам в даному вашому аккаунті. Дивіться, друзі, для того, щоб зареєструватися, очко в описі і в закріпленому коментарі, переходьте, реєструйтесь і далі подивитесь, тобто що робити далі. Бачите, тут є вкладка виконання завдання, ви тут виконуєте завдання і за це вам платять гроші. Давайте я перейду, просто покажу, що цей сайт трошки відрізняється. Бачите, тут винагородження буде плюс 7 рублів, також плюс 7 рублів. Кешбек, бачите, до 30%, це Letyshops програма. Ну, просто встановлюєте, наприклад, даний VPN, і вам за це заплатять гроші. Наприклад, реєструєтесь тут чи де, тут реєструєтесь на тому чи іншому сайті, вам за це все платять гроші. І завдання досить дорого оплачувані. І так, друзі, давайте переходимо до тої вкладки, де я казав, що вам можна встановити ваше розширення і заробляти на цьому гроші. Ну, наприклад, переходимо на головну сторінку. Бачите, тут розказується, що тут можна заробляти гроші, давайте горнемо нижче, ось рекламувати. Рекламувати можна також тут свої різноманітні програми чи ще щось і так далі. Бачите, скільки активних людей? 1 758 785 тисяч активних користувачів. І так, дивіться, для того, щоб встановити розширення, бачите, є вгорі ось така вкладка «Установити розширення». Ми переходимо на неї, вона знову ж таки перекидає на наш інтернет-магазин Google Chrome, і ми просто нажимаємо «Установити наше розширення». Нажимаємо «Установити». Ось, знову ж таки, появляється тут новий логотип. Нам потрібно увійти в дане розширення. Нажимаю «Увійти». Є, тут я увійшов. Тепер потрібно авторизуватись на даному сайті, тобто на даному розширенню. Все, авторизувався, як ви бачите, у мене зараз 0 рублів, 0 рефералів, тобто тільки зареєструвався на даному сайті. І тут бачите, що буде показувати, скільки я заробив з реклами, тобто з завдань, скільки з банерів, скільки з відеореклами, перегляди на UT, далі переходи на сайти, подарки за кожного годину і дохід з рефералів. Все показується в даному, бачите, в даній вкладці. Також, друзі, тут дивіться, що класно тим, що тут є, бачите, рекламний контент плюс 18, adult контент. Там будуть показуватися різноманітні реклами, якщо вам немає 18+, тому я не рекомендую активовувати даний ползунок. А якщо вам є 18 років, можете активовувати, то будуть показувати різноманітні реклами, можливо, навіть сексуального характеру і так далі, але вам буде платити тут набагато більше. Тобто, ви знаєте, що ось така реклама платиться в рази більше, ніж ось така простесенька. Тому рекомендую, кому є 18 років, активовувати даний ползунок і будете заробляти в рази більше. Ну що ж, знову ж таки, показується реклама. Як ви бачите, 12 секунд залишилося і мені показується реклама. І, друзі, ви знаєте, що два попередніх моїх відео було про те, як заробляти на цьому гроші абсолютно на повному пасиві. Як ви бачите, у мене один аккаунт активований, другий аккаунт активований, третій аккаунт активований. І з кожного з цих аккаунтів зараз у мене показується реклама. І таким чином, друзі, я заробляю в 3 рази більше. Тому якщо ви не бачили моє попереднє відео і перед тим ще відео, тобто 2 відео вже є про заробіток в інтернеті на повному пасиві, обов'язково переходіть на мій YouTube-канал і дивіться мої попередні відео. Тому зараз працюють на мене 3 сайти, які заробляють мені гроші на повному пасиві. Я, бачите, знімаю відео, розказую вам, як можна заробити гроші в інтернеті і заробляю гроші з 3 сайтів. Тому це класно тим, що ви можете збільшувати ось так свої заробітки в інтернеті. Ну що ж, друзі, дивіться, розказав я вам, як встановити це розширення. Тут є дуже багато сайтів, вибачаюсь, не сайтів, а завдань, де ви можете виконувати і також за допомогою цього всього заробляти гроші. І знову ж таки, друзі, тут є реферальна
програма для того, щоб використовувати свою силку, реферальну силку, для того, щоб, наприклад, ви зараз кинете своєму другу чи колегу по роботі. І знову ж таки, я забув сказати в попередньому відео, дивіться, друзі, зараз у кожного, тобто, ви знаєте, була ковід, була пандемія і було дистанційне навчання. Багато хто з вас, я думаю, що школярів дивиться мене чи студентів, було дистанційне навчання і всіх постворювали ці групи. Ви маєте групу, наприклад, у Viber чи групу в в месенджері і так далі, що у вас є свої групи, ви можете там переписувати, тобто ви там переписуєте своїми однокласниками. Ви переходите до вкладки, наприклад, де ці є реферали. Давайте горнемо нижче. Так. Тут немає. Ага, партнерська програма, бачите, знаходимо до вкладки, які умови тут є, і ось тут є наша ссилка. Бачите, це є для рекламодавців, тобто хто хоче рекламувати тут, а це є для вкладки тих, хто хоче тут заробляти гроші. І ви бачите, що ви будете получати з ваших рефералів, ви будете получати 5-10%. Це вже залежить від вашого тарифу. Тобто, бачите, ага, ні, вибачаюсь, бачите, я згорнув нижче і побачив. Тобто, зараз у мене рейтинг 0, і я заробляю від мого кожного реферала, я заробляю 5%. Якщо у мене вже буде рейтинг 10, я буду заробляти 5,5. Тобто, якщо у вас рейтинг 100, ви заробляєте 10% від вашого реферала. І що я пропоную зробити? У вас є ваші групи, ви можете просто написати, ну, не рекомендую скидати це із пам'яті ось, а ви можете скинути в цю групу і написати, ой, тут я заробляю на повному пасиві. Скинути, наприклад, 3 ссылки з цих 3 сайтів, де ви бачили на моєму YouTube-каналі. І якщо у вас, наприклад, буде, друзі, 100, наприклад, таких людей, ну, ваших друзів, немає різниць, колег по роботі, які будуть заробляти тут гроші, і просто уявіть, якщо кожен з них хоча б буде заробляти там по 10 рублів в день. Це є, наприклад, в даний випадок, в даному випадку це є 5 рублів, ну, можливо, трошки менше, з кожного вашого реферала. Тобто ви будете заробляти 500 рублів в день з ваших рефералів. Друзі, це є 200-250 гривень в день. А таких днів є в місяці 30, ви заробляєте 7500 гривень, якщо у вас велика команда. Тому це, я думаю, досить таки непогана мотивація для вас, для того, щоб створювати вашу велику команду і заробляти на повному пасиві. Чому це класно? І, ну, чому це класно для реклами? Ну, тобто не для реклами, а для, наприклад, для того, щоб скинути в групу ваших однокласників чи колег по роботі. Тому що тут нічого не прийдеться робити. Ну, там, де, наприклад, ви скидаєте, ось тут виконую простецьке завдання, вам за це платять гроші. Я думаю, вже більшість розуміє, що тут там потрібен, ну, що там потрібен час. Там потрібно сидіти півгодини, 3 години для того, щоб заробити хоча б певну копійку. Тут взагалі нічого не потрібно робити. Ви встановлюєте розширення і заробляєте гроші. Якщо ви знімете або гарно опишете даний сайт, я думаю, відсотків так 30-20 від вашої загальної аудиторії перейде на вашу силку, зареєструється і почне заробляти гроші. Знову ж таки, залежить від вас, як ви все це піднесете до ваших користувачів, до вашої аудиторії, точніше, так я хотів сказати. Тут я вже казав, що можна також рекламувати, якщо ви хочете. Знову ж таки, рекламочка показалася, бачите, ми можемо виконати завдання. Нова відеореклама доступна для просмотру. Ми нажимаємо на ось цю вкладочку. І все, ми дивимося рекламу. Так, нажимаємо play. Тут ми також, бачите, знову ж таки, це вже з іншого сайту, бачите, друзі, я також тут заробляю гроші. Є, тут ми заробили гроші, чекаємо, поки пройде 23 секунди. Бачите, жива очередь, щось там тут рекламують, там взагалі це до одного місця, нам просто потрібно, щоб таймер дійшов до нуля. В принципі, буває таке, що на даному сайті можуть прорекламувати досить таки непоганий сайт, де можна заробляти гроші. Тому можете аналізувати, можливо, навіть все це використовувати для вашого заробітку. Тобто, чим більше сайтів, тим більше ви заробляєте гроші. Є, ми тут заробили гроші. Так. Що для зачистення нам потрібно нажати на капчу. А що потрібно? Молочний коктейль. Я думаю, це ось це. Нажимаємо. І продовжити. І є, друзі, бачите, плюс 0,03 на мій баланс. Я думаю, що це було з SurfBee. Думаю, це. Давайте подивимося. Так, 0,03 за відеорекламу. Ось так, друзі. У мене 3 сайти працюють, і я за допомогою цього заробляю гроші. Все це вам показав на прикладі, тобто ви не можете подумати, що я десь вам вас там обманюю і так далі.
з одного сайту реклама переходить, з другого переходить, з третього переходить, з цього всього я заробляю гроші. Тобто, чим більше сайтів, тим більше ви заробляєте гроші. Вже декілька разів я повторююсь. Багато було мені коментарів, що я досить таки багато повторююсь. Вибачайте, друзі, я стараюсь якось працювати над собою для того, щоб не повторюватись і більш чіткіше підносити вам інформацію, ту, яку вам потрібна, і та, яка вам потрібна, тобто, щоб ви могли заробляти в інтернеті, і відео не получалось таке довгим, яке виходить в мене. Тому, друзі, я буду завершувати. Я кожному вдячний, хто підписується на мій YouTube канал, хто ставить лайки, хто ставить позитивні коментарі. Ну і також, якщо є якийсь негативний коментар, але він реально стосується мого відео і воно покращить моє відео, я також досить таки позитивно ставлюсь до негативних коментарів, якщо це якось обґрунтовано. Якщо людина приходить і розказує, що тут ніхрена зробити не можна, взагалі в інтернеті зробити неможливо, і біткоін це просто бульбашка, яка потім лопне, і так далі. Таких людей я просто не слухаю і відкидаю на задній план. Деколи можна просто поприкалуватись, щоб, знаєте, так трошки подразнити його і все. А так, то я це до своєї уваги не беру, але кажу, що я ставлюсь позитивно до негативних коментарів, які реально обґрунтовані. Тому я буду завершувати. Пишіть в коментарях, як вам ось такі відео для заробітку в інтернеті безкладні і на повному пасиві. Якщо відео вам знову ж таки заходить, я шукаю ще класні сайти для того, щоб ви могли заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві і без ваших вкладень. Всім пока, друзі, до наступного відео.